У Корці на Гарячому затримали крадія кабелів. 48-річний місцевий житель скоював злочини не лише у райцентрі. Він викрав загалом майже 1000 метрів телефонного кабелю. Працівниками групи реагування патрульної поліції Корецького відділення поліції під час нічного патрулювання міста Корець по вулиці Небесної Сотні біля приватного підприємства було затримано громадянина міста Корець, який здійснив крадіжку лінії електропроводів. По даному факту слідчим відділенням Корецького відділення поліції порушено кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України. Чоловік орудував у селах Новий Корець, Жатківка та районному центрі. З'ясувалося, що він колишній зв'язківець, проживає з матір'ю та братом. Ну що спонукало, просто грошей не було з роботи, сократили там. От. 21 рік я робив, просто сократили туди-сюди. Там. Я робив, знав ці місця, там, де можна, де що. Знав, де люди живуть, де померла людина, де незадіяний кабеля. Де я чужі кабеля абсолютно не крав. Я просто знав ці місця, де мій часто був. Я їх так от місцями були, заробляв на полях, на городах туди гроші. Тоді щось не ставили, я так думаю, а як воно нікому не потрібно, то для чого воно там висить у там, як кажуть, в воздусі, і ніхто там не буде знати. От. Чоловіку загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.